домовчана. Вона поїлась, воденька спить, не хоче просинати. Анастасія 3 дні тому стала мамою. Каже, з чоловіком дуже чекали дитину майже 3 роки. На свій день народження дізналася, що вагітна. Проте не підозрювала, що народиться дівчинка вагою аж 6 кілограмів та зростом 60 сантиметрів. Мені сказали по ОЗД, що максимум 3 кілограми ви маєте. Я прийшла, мені Олег Олегович каже, тільки виходить з палати, каже мені 4600. Ми в шокі. Та не прикалуєтесь, я ні, не може бути такого. А коли вже мене повели в родзал, і мені кажуть, 6. Ми і плакали, і сміялися. Та не може. Не було повіри. Лікарі, переважуйте, 6. Я була вражена. До вагітності поставилися відповідально. Жінка хвора на діабет першого типу ще з дитинства. Тому купа аналізів та УЗД, аби контролювати стан дитини та майбутньої мами. Чоловік Насті, поліцейський, служить у Нікополі. Вирішила бути завжди поруч з ним. Тому вагітною пережила не один обстріл та повну відсутність води через підрив окупантами Каховської ГЕС. Коли приїжджали там до лікаря, то приїжджали і попадали під різні ситуації. У нас там ще в такому районі напало, там де обстріли, це школа недавно, то якраз були вдома, приїхали на пару. Ми приїхали часу. На пару годин додому, і тоді ж то пряме попадання у школу, то до нас 500 метрів від нашої школи. Дитина пережила багато в житті. А так ми були в сусідньому селі у бабусі з дідусем. Як переселенці там. Народжувати приїхала до Дніпра разом зі своїм чоловіком поліцейським. Він був поруч з Настею під час пологів та підтримував її. Чесно, він плакав. І, знаєте, це так заряджає, що ті хлопці, які приходять до нас передової, да, ну там зовсім інші геть емоції. І ми дуже раді, що ми можемо дарувати інше. І це цього ж коштує. Так. І потім він їй подарував, ну, може вона розкаже, гуся на народження. Це така лялька, гусь. Ми коли йшли вранці наступної доби на обход, йде батько до неї в реанімацію, і щось у нього таке живіт. І це був гусь, м'який гусь, який у неї на ліжках лежить. Такий символ, мабуть. Зазвичай жінки з цукровим діабетом народжують дітей з великою вагою, кажуть у пологовому. Проте не думали, що Настя народить дівчинку аж 6 кілограмів. Таке в практиці лікарні вперше, каже заступниця медичного директора лікарні Ірина Китова. На сьогодні вже кілька діб пройшло, дитина почуває себе добре, глюкоза в нормі, годується дитина, якби буде все добре. Мама дуже сумлінна і вона дивиться за своїм здоров'ям, вона все чітко виконує всі рекомендації, всю інсулінотерапію лише по схемі робить. Ну така дуже гарна дівчинка. Незважаючи на хворобу Анастасії, приводів для хвилювання немає, кажуть лікарі, вже зовсім скоро породілля з немовлям поїдуть додому. Дівчинку назвали Мирославою. Молода мама каже, вирішили так з чоловіком. Вважають, це ім'я несе мир. Наталія Москаленко, Дмитро Большак, новини 9 каналу.